Відкриття лікарні Святого Луки пройшло у Кропивницькому. Тепер площа закладу – це 200 тисяч квадратних метрів. Будівництво нового корпусу тривало менш ніж 3 роки. Його не припиняли ні під час пандемії, ні під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я пам'ятаю 24 лютого, коли я прийшов на роботу. Люди сидять понуро і ждуть. Чого ви ждете? Давайте працювати. Миколаївич, так прилетить бомба і розрушиться все. Так, ребята, давайте працюємо. І ми ні одного дня, ні одного часу не зупинились. На відкриття завітали представники влади регіону, лікарі області та пацієнти з усієї Кіровоградщини. Для охочих провели екскурсію закладом. Як вони сюди потрапляють? Вони на ліфті потрапили, тут роздягнулися, рецепшн. Відкриття сучасної лікарні – визначна подія не лише для регіону, а й для усієї України, вважають посадовці. Якщо говорити про цінності, те, що сьогодні відтворено в цьому закладі, який є багатофункціональним, то тут не тільки лікують людей, а й проводять відповідні науково-дослідницькі роботи, проводять зустрічі провідних лікарів і, саме головне, знаходять ті механізми, так скажімо, да, які нададуть можливість людині продовжити своє життя. Заклад вписався і є, напевно, гордістю медичного простору Кіровоградщини, Кіровоградської області. Це завдяки потенціалу, людському ресурсу і високим стандартам. Ідея створення такого закладу належить Григорію Урсулу. Чоловік каже, десятки років мріяв створити лікарню, де пацієнт зможе в найкоротший термін пройти діагностику, лікування, реабілітацію, а ще отримати консультації передових українських медиків в одному місці. В закладі охорони здоров'я втілив найкращі тенденції з передових лікарень Європи та Америки. Ми сконцентрували фахівців, сконцентрували медичне обладнання, яке дає можливість нашим пацієнтам, нашим людям нікуди не їхати, а вирішувати проблеми тут. І також, я ще раз наголошую, 98 спеціальностей, які практично захватують цю медицину. Лікарня має законтрактовані пакети з Національною службою здоров'я. 14 видів медичних послуг пацієнта зможуть отримати безоплатно. Моя мрія про те, щоб медицина в нашій країні стала доступною і відкритою для пацієнта. Мені здається, що те, що приватна лікарня має договір з Національною службою здоров'я, те, що таке партнерство існує, це якраз перший крок до того, щоб медицина була саме відкритою і доступною для пацієнта. Під час відкриття на базі лікарні Святого Луки пройшла виставка медичного обладнання. Наразі транслюється, наприклад, операція по видаленню шийки матки. Ви можете побачити якість зображення, тобто передача кольорів повним чином. Зроблено все так, щоб максимально задовольнити потреби лікарів. На базі лікарні є комфортні зали, де проводитимуть медичні конференції для студентів та лікарів. Перші такі заходи вже пройшли вихідними. В штатному режимі заклад працює від сьогодні. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини СІБІН.